Слава Україні, високошановне панство! Дай Боже здоров'я всім добрим людям! Ми продовжуємо наш проєкт, чи наш блок, чи нашу рубрику, яка називається «Проти англізму». Перш ніж я перейду до конкретної лексичної одиниці або слова, то скажу вам, що джерело поки що нашого аналізу – це не будь-який англізм, який ми можемо почути довкола нас – це сайт Міністерства освіти і науки. Тобто саме наше Міністерство освіти і науки відкрило двері до безперешкодної англоварваризації. Що таке англоварваризація? Англоварваризація – це процес відчуження українців від своєї питомої лексики. Найцікавіше, що коли читати деяку інформацію на цьому сайті Міністерства освіти і науки, зокрема так звану їхню комунікаційну стратегію МОН 2019-2001 рік, то, яку розробило громадське об'єднання «Комунікація для змін», які називаються «Убивством нашої науки», то часом читання цієї комунікації для змін нагадує дуже поганий переклад з англійської мови українською. Знаєте, як то казали в Бувальщині, зацитую, який поганий переклад? Чи знаєте, хто переклав цього романа? Ніхто. Це оригінал. От приблизно щось таке, коли читаєш цю освітню комунікаційну стратегію Міністерства освіти і науки, яку було створено за прекрасного президентства Порошенка і такої собі міністерки, я би сказала, клерком у Сороса, яка працювала Гріневич. Основне завдання цієї програми, яку створила така собі громадська організація, звісно, напевно, Сорос їм немалу кількість грошиків заплатив. Знаєте, яке основне завдання перед собою ставила ця так звана громадська організація, яка, так би мовити, працювала в Міністерстві освіти Гріневич-Порошенко? Послухайте лише. Реформа відбувається тому, що Україна хоче стати країною щасливих і конкурентно спроможних людей у глобальному світі. Ну, нічого собі мета. Тобто, реформа в освіті відбувається не тому, шановне панство, що освіта має стати основою самостійної, самодостатньої національної держави. Освіта має формувати не тільки знання, а світогляд. Освіта має працювати на питому українську робочу силу, яка має знайти собі роботу тут, в Україні. Освіта має працювати на оновлення нашого з вами розуму і питомих освітніх моделей, національних традицій і утвердження свого національного «я» і пропагування цього національного «я» в освіті. Натомість наше прекрасне Міністерство освіти, знаєте, про що говорить? Про глобальні виміри. І в тих глобальних вимірах, відповідно до цієї освітньої програми, ми маємо почувати себе щасливими, абсолютно розмиті, абсолютно втрачені, без національного стрижня, без своєї мови. Бо ця мова, якщо колись була заступлена московською, то тепер вона заступлена англійською. І ми з вами добрали до того, що ми вже навіть наліпку наліпкою не здатні назвати, наклейку не здатні наклейкою назвати, наличку не знаємо, що це таке. Ну, добре, хоч тюркізм, ярлик, пам'ятаємо. Отже, про який англізм, ще один мотлох у нашій мові, ми сьогодні з вами поговоримо. Цей англіз звучить як стикер у ліпшому варіанті. В гіршому варіанті ми можемо почути абсолютно московську адаптацію «стикер». Себто, що воно означає в англійській мові? Боже милосердний, в англійській мові це багатозначне слово. І щоб зрозуміти оцю всю систему значень в англійській мові і усвідомлювати багатство цього слова, то я, напевно, собі це і назву вам. Колючка, шип, розмовне, колюча зброя, ніж, спис, третє, клейка речовина, четверте, смужка липкого паперу, гумований папір, етикетка, ярлик, афіша, оголошення, штрафна наклейка на вітровому склі, розклеювач афіш,
розмовне, роботяга, людина вірна своїм нахилам і звичкам, прихильник, залежений товар, розмовне, страйкар, важке питання, загадка, гість, що засидівся, цікава метафорка. Колючка, шип, це я вже з іншого джерела вам називаю це. Також розклейка, афіш, наклейка, наліпка, етикетка, розмовне, складне питання, наполеглива людина. Тобто, як бачимо, в англійській мові це слово багатозначне. І багатозначне за рахунок розширення свого метафоричного значення. І це розкішно, і це красиво, тому що це багата англійська мова. А українська мова також багата у головах багатих на знання людей. А у головах бідних на знання людей замість наліпки і замість наклейки ми чуємо англо-варваризовану лексичну одиницю, що звучить як стикер. В ліпшому випадку, а в гіршому варіанті як стікер. Отже, завершуючи це наше коротке слово у нашому проєкті «Проти англізм», процитую видатного, мало знаного українського мовознавця, обов'язково зроблю про нього ген українців, Костянтина Чеховича. І цей Костянтин Чехович подарував нам таку розкішну думку. Не використовуючи сповна своєї мови, тої національної перетворювальної машини, почули? Тої національної перетворювальної машини, цілий народ слабіє і поволі дегенерується у всіх ділянках життя. Не дегенеруємося, не перетворюємося в стикерів, що прилипли до чужої мови. Ми маємо все своє. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі наступного понеділка!